Донецький аеропорт терористи і далі обстрілюють із важкої артилерії Литовщі. Вже кілька місяців боронять бійці 93-ї механізованої бригади та бійці полку спецпризначення. Що там відбувається всередині аеропорту? Вперше нашому колезі Олександру Моторному вдалося потрапити в саме пекло. Зараз Сашко з нами на прямому зв'язку. Сашко, вітаю тебе, друже, радий, що ти з нами на зв'язку. Дійсно, ти перший туди потрапив, те, що не вдалося нам. Розкажи, будь ласка, що ти бачив, власне, який бойовий дух хлопців? Тобі слово. Руслане, привіт. Ну, насправді, дійсно, ми нарешті потрапили сюди, дуже давно хотіли, завдяки багатьом зусиллям наших знімальних груп, в тому числі і тобі. Ми нарешті тут, в Донецькому аеропорту. Про перемир'я насправді не чули. Це, якщо говорити і оперувати не дипломатичними термінами та документами, а самими лише, так мовити, голими фактами. І з різними потривалості перервами бойовики не припиняють обстрілювати міжнародне литовище, але відверто кажучи, ми тут вже встигли поспілкуватися, не так давно приїхали, але і командири, і бійці говорять, що і в їхніх планах здавати цей плацдарм, в їхні плани здавати цей плацдарм так само не входить. Буквально хвилин 40 тому на Донецький аеропорт бойовики вкотре за сьогодні пішли в атаку. Дозорні сповістили, що близько півтора десятка піхотинців, начебто, висунули зі сторони одного з найближчих до литовища донецьких міліційних відділків. Мова про, очевидно, що про київське РОВД Донецька і просто зараз кіровоградські спецпризначенці, які, власне, від початку квітня отримують міжнародний аеропорт Прокоф'єва разом із піхотинцями 93-ї бригади та підрозділом правого сектору, займаються тим, що відбивають чергову спробу нападу. Командири припускають, що це могли висунутися бойовики за своїм підбитим уранці БТРом. Ще у досвіду на аеропорт бойовики ходили у атаку за підтримки танка та бронетранспортера. Ворожий БТР українські бійці знищили. Спочатку один із бійців влучним пострілом із РПГ зупинив бронемашину, а вже за мить буквально по броні допрацювали кулеметники. Мало того, минулої ночі за підтримки трьох Т-64-х бойовики ходили ще у один напад, і двох танків разом із екіпажами нападники не дорахувалися. На ранок розвідгрупа спецпризначенців виходила до підбитої машини і по документу з'ясували, що знищений екіпаж танку, усі місцеві люди, усі з українськими паспортами та пропискою Донецької області. Разом з тим, по характерних таких от написах на танках, наші офіцери припустили, що це могли б бути танки, підпорядковані батальйону «Оплот». Окрім техніки, українські бійці на підступах до того, що впродовж дня знищили біля десятка бойовиків. Минулої ночі на велику, так би мовити, землю із аеропорту на броні до шпиталю українці евакуювали одного пораненого бійця. Це був боєць правого сектора. І ще одного бійця 93-ї механізованої бригади із пораненням у голову вивезли буквально надвечір. І, власне, це був той самий гранатометник, який сьогодні уранці зупинив влучним пострілом ворожий БТР. Руслане. Дякую тобі, Сашко. Бережи себе і будь обережним. Олександр Моторний бачив оборонців аеропорту та спілкувався з хлопцями, які захищають Литову.